Це те, що не згоряє, це вічне, це Слово Боже, це Царство Боже. Це любов, це доброта. Так Ольга Осейчук охарактеризовує свою картину «Неопалима купина». З усіма роботами майстриня пов'язує лише найприємніші асоціації. Всі витвори березнівчанки за її власною технікою. Майстриня для створення картин не використовує клею. Це надзвичайно кропітка праця. Ольга Осейчук розповідає, навіть зайвий раз дихнути боїться, щоб пух не розлетівся. Пух настільки він ефірний і настільки мікроскопічний, що він ніби як одненький, то його й не побачиш. От, а він легко, його легко дуже втягує оксамит. Основне знаряддя – це мої пальці. І, до речі, руки повинні бути сухі, бо вже якщо вологі, то вже пух викидається. А щоб надати деяким роботам яскравості, майстриня використовує акварель, однак виключно суху. Творить без попередніх ескізів. На виставці представлено майже півсотні шедеврів з тополиного пуху. З них 30 робіт з 30 храмів, решту розбавили квітами і тими роботами, які автор хотів бачити, такого філософсько-релігійного спрямування. З роботами Ольги Осейчук знайомі у різних куточках України, де вони експонувалися. А ще картини майстрині знаходяться у приватних колекціях у Великобританії та Німеччині. Відвідувачі виставки у Березному в захваті від побаченого. Ця виставка надзвичайно красива. І така присвячена для такої великої дати, що такої виставки неможливо було не відвідати. Саме завдяки соціальним ініціативам президента щодо відзначення 1025-річчя хрещення Київської Русі, в нас в районі відбувається маса заходів. А нині Ольга Осейчук творить ще кілька картин, аби доповнити свою колекцію новими шедеврами. Коли вони народяться, не прогнозує, бо може писати роботу лише кілька днів, а інколи – цілий рік. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.